Вчора, 13 травня, Кабінет міністрів України прийняв рішення про затвердження перспективного плану Закарпатської області. Супереч волі окремих територіальних громад Хуцького району, зокрема. І тій версії, яку схвалила Закарпатська обласна рада ще у вересні 2019-го. Таке рішення стало справжнім шоком для владних органів Хущини. Відтак було екстрено зібрано позачергову районну сесію. Окрім 21 депутата, у залі засідань були присутні сільські і селищні голови та представники громад. На порядок денний винесено лише одне питання – про розгляд звернення щодо перспективного плану формування територій громад Хуцького району Закарпатської області. У нас є три основні важелі – це економічна спроможність, це розбудова інфраструктури і це надання адміністративної послуги кожному мешканцю Хуцького району. І от коли ми вже досягли компромісу самі між собою на території Хуцького району, спокійненько, злагоджено, виважено, от тоді вже Кабінет міністрів показує, що вся наша попередня праця за 10 років, яка була пройдена разом з вами, разом з громадськими обговореннями, які проводилися не один раз в кожному населеному пункті, не один раз проводилася сесія селищної сільських рад для того, щоб досягти того чи іншого компромісу, це все можна перекреслити одним почерком чиєїсь думки. Нам нав'язують новий перспективний план, в котрому дуже багато речей йде наперекос з нашою думкою в першу чергу, з логістикою і взагалі з позицією нашого району. Тому ми зараз з вами зібралися для того, щоб звернутися до всіх органів влади. А що взагалі говорити про Копашнівську сільську раду і населені пункти, які відносяться до неї, які взагалі не мають транспортного сполучення, окрім ґрунтової гірської дороги з Золотарівською сільською радою? Цим мешканцям потрібно подолати більше 40 кілометрів для того, щоб отримати адміністративні послуги, для того, щоб потрапити у центр громади. Нашу громаду віднесли до Золотарівської, яке не має, як було сказано, ні транспортного сполучення, немає ніякого ні географічного, нічого. Жителі на 100% обурені і проти того, щоб ми нас приєднували до такої громади, як Золотарівської. На президента лист, в якому просив розслідувати, звідки це взялося, як могло постанови затвердитися такий склад громад, який не погоджений ніде з місцевою владою і з місцевими жителями без врахування жителів самих населених пунктів. Чи не найбільше обурило хустян те, що із запропонованого Кабміном перспективного плану зникла економічно обґрунтована, спроможна і з великим туристичним потенціалом Вишківська ОТГ, яка мала бути окремою і складатися з Вишківської селищної та Велятинської сільської рад. Натомість її ж включили до Хуцької ОТГ. Ну, сказати, що ми всі, вся наша громада є в шоковій, значить нічого не сказати, тому що проведена колосальна робота, це мінімум 5 сесій, громадські обговорення, дискусії, спілкування з мешканцями 5 населених пунктів і села Велятино, і обурення немає меж. Тому я би просив районну раду підтримати нас, бо ми прийняли рішення про звернення до Кабінету міністрів, до президента, до голови обласної державної адміністрації, і я готовий йти особисто на прийом до Олексія Геннадійовича і пояснити йому цю ситуацію, що це абсурдна ситуація. І, звичайно, вчорашнє публікування розпорядження Кабінету міністрів України без жодного попередження, без врахування нашої думки про добровільність, саме добровільність нашого об'єднання, без врахування думки двох потужних громад, які налічують більше 12 тисяч населення, це дійсно неприпустимо. Я не розумію, чому після стільких публікацій, після певних розпоряджень, після розпорядження голови обласної адміністрації, після рішень Закарпатської обласної ради, ми отримали у підсумку не добровільне об'єднання, а примусове. За останнім рішенням Кабміну з'явилася у перспективному плані і Золотарівська ОТГ, до якої уряд включив село Олександрівку та дотаційне без елементарного транспортного сполучення Копашново. Як наслідок, Золотарівська ОТГ, за прогнозами експертів з децентралізації, не зможе бути спроможною. Я не знаю, як вивчали економічну спроможність Золотарівська об'єднана громада. Вони, навірно, передбачили для копашнівських жителів вертольоти, щоб доставляти їх туди, до громади. Відстань від Копашнова до Хуста 18 кілометрів,
Не знаю, звідки це. Як бачили, навіть представник адміністрації і обласні депутати не можемо знати, звідки виник цей документ. І всі представники органів місцевого самоврядування шоковані стосовно видачі цього розпорядження Кабінету міністрів. Не відповідає вимогам закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, методиці формування спроможних громад, не узгоджується з інтересами окремих громад і взагалі виходить за межі здорового глузду. Такою є цитата зі звернення, яке прийняли на сесії депутати Хуської районної ради. Його обранці направлять до президента України, Кабміну, Закарпатської ОДА та ще кількох владних органів, аби відстояти і справді добровільне об'єднання територіальних громад Хущини.